Мустафа, сегодня начался флешмоб за наше будущее, как раз вторую годовщину марша миллионов. И вот как звучит текст новой страны. Ми не хочемо нової революції, яку ви несвідомо наближаєте. Ми готові нести відповідальність за майбутнє нашої країни. Тому ми не просимо. Ми нову поруку, призначивши ефективного генерального прокурора, завершити люстрацію і реформувати державну службу за європейськими стандартами. Відновити справедливість. Притягнути до відповідальності людей, які розграбували країну і призвели до насильства і вбивств на Майдані. Домогтися верховенства права. Інтенсивно і рішуче проводити судову реформу, в якій були зроблені важливі кроки, але суспільство не відчуває впевненості в успіху. Забезпечити прозорість влади. Відкрито проводити призначення на державні посади, припинивши практику підкилимних домовленостей і розподілу посад за політичними квотами на догоду сірим кардиналам. Озвучити чіткий план. Як нам разом подолати економічну і гуманітарну кризу, і як ми плануємо повернути Крим та окуповані території. У вас все ще є вибір, ким увійти в історію. Реальними реформаторами, які пожертвували особистими інтересами заради майбутнього країни, або тими, хто привів країну до розвалу через корупцію та неефективне управління. Ви один із авторів цього тексту. Значит, вы говорите в конце текста «либо-либо». Да. Справа в том, что зараз переломный момент. Я думаю, что это все відчувають. Рік тому, коли ми тільки прийшли в парламент, і коли Петро Олексійович став президентом, потім були вибори, новий прокурор і так далі, ще було відчуття, що ну ось, ми зараз вже все створимо, дамо їм, і вони підуть і зроблять. А виявилось, що насправді вони продовжували грати. В цю гру були включені всі. І молоді політики, і суспільство, і громадянське суспільство в тому числі, і журналісти. Тому що всі сподівалися, всі були включені, настільки очікували чогось, що не помітили головного. А головні гравці не готові поступитися своїм особистим інтересом. І що саме найстрашніше, що вони зробили? Вони не взяли себе в партнерство тих людей, які просто жагали цих змін. Люди, я пам'ятаю, як ми збирались на кухнях ще минулого вересня. Ми збирали журналістами, активістами, як ми будемо зараз, прийдемо до Петра Олексійовича Порошенка, до лідерів, скажемо, ну слухайте, ну у вас вже все є, ми у вас, ми як журналісти, ми всі ваші, ми підтримуємо все, що хочете, давайте зробимо це. І я пам'ятаю ту ейфорію, яку ми відчували, коли ми ще не будучи навіть парламентарями, просто вимагали, ми написали великий текст про те, що треба зробити парламентські дострокові вибори, що треба зробити те. І це не сталося. І зараз вже зрозуміло, чому. Насправді вони замкнулись в собі. І Петро Олексійович, і Арсеній Петрович, і генеральний прокурор, і міністри. Вони замкнулись настільки в собі, настільки бояться вирвати з цього кола, що вони забули, що поруч за столом сидить ще один гравець. Це народ. Подивіться, що відбувається зараз. Всі люди, які зараз намагаються грати один проти одного, президент проти прем'єра, прем'єр проти Саакашвілі, Саакашвілі проти прем'єра, вони всі спираються і посилаються на одного, на публічну думку. Тому що це єдиний ресурс, який зараз ще залишився. І те, що ми зараз звернулись до влади, ми кажемо просту, дуже просту річ. Послухайте, ми вам повірили. Було важко вам повірити, тому що ви все-таки не з нашого покоління. А ми вам повірили. Війна, ми вам дозволили піти туди. Вийдіть до нас і зробіть те, що треба зробити. Прості речі, дуже прості речі. І я думаю, що все ще є шанс і у президента, і у прем'єр-міністра. Так, це буде вже не так красиво, як могло б бути. Ми б хотіли, щоб, не знаю, в січні минулого року посадили там половину тих людей, які корупціонери в парламенті, голів державних компаній, посадили б олігархів, почали б реальні розслідування і почали якийсь діалог з нацією, щоб підтримати, щоб підняти це до себе. Цього не сталося. Зараз ми вже вимагаємо. І коли ми кажемо в цьому тексті «революція», там є слово «революція», яке проступається. У нас було дуже багато дискусій, чи взагалі допускати це слово, чи ні.
І ми дійшли до висновку, що одна з причин, чому революція сталася, саме тому, що про неї не говорили. Саме тому, що її не звертали увагу. Саме тому, що вони вважали при Януковичі, що народ все з'їсть. Найстрашніше зараз відбувається в кабінетах влади. І в адміністрації президента, і в уряді, і во всіх інших кабінетах. Це впевненість, що ось вони зараз придумають ще одну конструкцію, випустять ще одного спікера, ще один реліз, ще одне дійство, ще одне свято, ще одне оформлення, і люди це з'їдять. Вони грають в гру, в якій вони весь негатив, який накопився, намагаються раз збалансувати якимись позитивами. Це може бути спіч, який дуже красиво написаний, дуже красиво проголошений, яким всі пишатимуться. Це може бути якесь дійство, не знаю, на Майдані. Це може бути якийсь демонстративний арешт. Да? Це може бути якийсь демонстративний план, якісь демонстративні слова, наприклад, там податкова гільйотина або деолергізація, якщо було минулого року. Але це технологія. Люди відчувають. Вони відчувають і розуміють, що все не так, як вони хочуть. І слово «революція» ми використовували з однією метою. Ми маємо усвідомлювати, що це станеться. Якщо зараз не піти до людей, це станеться. Люди ще готові вислухати, побачити, що вони змінилися. Вони не готові їх вводити зараз на квітах в історію поки що, але вони ще готові вислухати. І я думаю, що це звернення, яке підтримали тисячі людей в інтернеті, я думаю, що про це будуть говорити сьогодні всі телеканали. Я сподіваюся, що всі громадські діячі, які приєднались до написання, це велика дуже група людей, це головні редактори, це дійсно люди, які флагмани так, в країні, що ми всі підштовхнемо їх до розуміння, що послухайте, правда все не так. Ми це не технологія. Ми не є ботами Кремля, ми точно не є задумом якихось олігархів. Ми відверто кажемо, зробіть. І ми допоможемо. Я допоможу, дуже багато інших спеціалістів, журналісти допоможуть. Всі ж підтримують. Всі нормальні кроки підтримуються в країні. У нас же немає, ніхто не бавиться в цю гру, що хтось зробив щось погане, ми це закопуємо. Неправда, ми визнаємо, коли є щось добре. Подивіться, коли щось робиться добре, всі журналісти, ви, там, я, всі інші, нові політики, ми кажемо, що це добре, це красиво, незалежно від того, хто зробив. Ми готові це визнавати. Але давайте змінювати правила, бо попереду може бути страшніше.